Пан Володимир воює з квітня 2022 року. На фронт пішов добровольцем. Нині лікується у Дніпрі. В тілі бійця й досі щонайменше 5 уламків. Поранення дістав через танковий обстріл росіян. Того дня чоловік із побратимами мав зайняти чергову ворожу позицію. Завдання його підрозділу – диверсії в тилу окупантів. Наша група завжди ходить у глуб ворога на 15-20 кілометрів. Робить диверсії. Ми заходимо в глуб ворога, щоб створити там неприємні обставини для ворога. Потім виходимо, міняємося, опять заходимо. Богдан з Київщини теж доброволець. До великої війни мав віддалене уявлення про військову справу. Але з кожною ротацією здобував нового досвіду і за більш як рік багато чого навчився. Каже, його взвод теж тримав оборону у Бахмуті. Під час чергового обстрілу ледь не загинув у підвалі під уламками житлового будинку. Але відбувся переломом тазового суглоба. Це останні 4 чи 5 кварталів багатоповерхової забудови. Досить невеликий район, тому ворог, ми бачимо, вже досить добре перестрілявся, тому, на жаль, стався такий випадок зі мною. Мене провели бетонним блоком. Я дякую побратимам, які мене дістали, і евакуювали під обстрілами. Лінія опору ЗСУ й досі пролягає в самому місті. Інтенсивність боїв там дуже висока. Захисники кажуть, ворог у Бахмуті поводиться так само, як і на інших гарячих ділянках фронту. Застосовує тактику випаленої землі. Артилерійські обстріли та авіанальоти змітають з лиця землі будинок за будинком. Вал піхотних атак зменшився, а дуже серйозні вогневі обстріли. Практично стрілецького контакту відносно небагато, а постійно працює артилерія, танки, ворога, авіація. Єдина запорука перемогти ворога – бути краще навченим, краще озброєним. Наслідки таких щільних атак окупантів з різних видів озброєння – тяжкі перелами у наших захисників. Медики кажуть, на кожного пораненого чекає тривалий період лікування та відновлення. Трошки неприємно. Фахівці, які лікарюють військових у Дніпрі, зазначають, зараз золота година. Час після поранення, коли повноцінно надана меддопомога може врятувати життя, перетворюється на хвилини. Бійців часто везуть до них із накладеними джгутами і турнікетами, що може спричинити важкі наслідки. Поки його витягнуть з-під тих завалів, мине час, і окрім там переломів, травм нервів, судин, ще й ішемія виникає. Це коли відсутнє кровопостачання тканин і вони не отримують поживні речовини, кисень, через це вони як відмирають. Тому такі випадки важче лікувати, ніж звичайні якісь переломи. Завдяки досвіду і постійному навчанні українські медики роблять неможливе, мінімізують кількість ампутацій і повертають наших оборонців до повноцінного життя. А ті, в свою чергу, прагнуть якнайшвидше одужати і повернутися до побратимів на передову. Кажуть, їхнє місце там, поки не здобудемо перемогу над ворогом. Це моя батьківщина. Мені інакше дороги немає. Щоб тут люди жили мирно, добросовісно, трудились, подимали економіку. Альона Вєтрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий».